Минаючи міни та обстріли, волонтери та благодійники продовжують відправляти з Чернівців гуманітарну допомогу жителям звільненої Херсонщини. Зокрема, передають такі необхідні продуктові набори. Як організовують процес та не втомлюються творити добро, дізнавалася моя колега. На звільнених територіях Херсонщини триває гуманітарна криза, тож допомога волонтерів життєво необхідна місцевим жителям. Одним з першовідкривачів на цьому шляху став благодійний фонд «Embrace». Ми їхали двома бусами, 4 волонтери. Ми їхали через Кривий Ріг і їхали в Херсонську область, в ті села, де ще не було ні одного волонтера. Вони там більше зараз такі, дивишся, вони стали більш патріотичні. Вони дякують Збройним силам, що вони звільнили їх. І навіть спілкуючись з людьми, вони просто навіть дякували за ці елементарні такі продуктові набори, які ми там везли. Також хліб везли, олію, воду. Там ні світла, нічого немає у людей зараз взагалі. Ми їхали 3,5 години полем, і там взагалі ні одної цивільної машини, нічого немає. Також місцеві попереджають волонтерів про численні замінування та обстріли. Водій автобуса, який вже неодноразово доправляв гуманітарну допомогу, каже, що, незважаючи на небезпеку, хоче допомагати людям. Я зараз їду в Херсон, відвожу гуманітарку для людей. Ну, ждаючися, пожилі люди, це в першу чергу і діти. Страшно. Ой, очень страшно туда ехать, потому что Херсон бомбят, прилеты. Страшно очень. Ну, мы будем осторожными. Больше некому. Ну, решил так вот от себя помогать людям. Благодійний фонд «Embrace» надає допомогу по всіх регіонах України практично з третього дня повномасштабного вторгнення. На звільненій території Херсонщини доправляють продукти першої необхідності. Якщо людина отримує цей пакет, вона може його відкрити, там є все першої необхідності. Там є кілограм муки, кілограм сахара, там кукурудзяна мука, там є консервація обов'язково, є олія, є чай, кава, мівіна, ото що можна запарити. Є дуже багато у нас таких сумішів, які можна запарювати, там рисова суміш, гречана суміш і їсти, споживати. Воно дуже-дуже-дуже зручно. Тому ми стараємося робити те, що людям перша необхідності потрібна. Тож волонтери, меценати та небайдужі громадяни продовжують підтримувати українців, які опинилися у скрутному становищі через війну Росії проти нашої держави. Мої колеги з Херсона, мій однокурсник Ігор Пастух звернувся до мене, що приїхав мікроавтобус з Херсона. Збираємо гуманітарку для передачі мешканцям звільненого Херсона. Тому звернувся до свого колеги Олександра Пуршаги. І от бачимо, сьогодні ми загружаємо мікроавтобус, який одразу прямує до Херсона. Завдяки спільним зусиллям люди зможуть подолати кризу. Бачимо, що там гуманітарна криза зараз, і треба зробити максимально все від нас, від Буковини, для того, щоб херсонці могли отримати найнеобхідніше. Плануємо, що в грудні також цей автобус повернеться і будемо загружати, тому що спільними зусиллями повинні відвоювати всю територію України, відновити українську владу, допомогти всім українцям пережити цю зиму і врешті-решт розбудувати вільну незалежну Україну. Валерія Пержун, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.